Одні на полі вже ганяють м'яча, інші чекають на своєї черги та пильно дивляться за грою. Для малих футболістів це справжній поєдинок. Тут сильні суперники, але усі сподіваються на перемогу. Тут дуже сильні команди, і ми сподіваємось, що ми виграємо перше місце. Грі для мене складніше, щоб забити гол для команди, тому що тут дуже сильні команди і вратарі теж. Мама Дениса каже, син займається вже більше року і має певні успіхи. В майбутньому мріє стати відомим футболістом. Став більш активний, в нього вже є деякі досягнення. Об'їхали вже пів, мабуть, Західної України, були в багатьох містах. Ну, йому подобається і ми довольні. Відкритий літній кубок «Новатора» проводять 5 років поспіль. Щороку до Хмельницького приїздить пограти все більше команд з інших міст. Перший раз, звісно, до нас приїхали там, я не пам'ятаю, 3 команди. Приїхали зараз, як ви бачите, у нас вже 10 команд. Команди з Миколаєва, з Одеси, Черкаси, Тернопіль, Львів. Географія наших змагань росте і це нас радує. А от сам «Новатор» нещодавно повернувся з Буковелі та Чорноморська. Додому привезли 2 перших та 1 друге місця. На відкритті від обласної федерації футболу для усіх учасників подарували м'ячі. Возраст цікавий, маленький, тобто це якби становлення, яке йде в футболу, там прививаємо любов цим учасникам футболу. От, це саме. Ну і радує те, що родители неравнодушно к этому относятся, то есть приводят детей сюда, в группы. Плюс эти соревнования, они вызывают большой интерес у детей, потому что тренировочный процесс – это тренировочный процесс, а когда игровая практика, для детей она более интересна, чем, допустим, сами тренировки. За останні 2 роки цікавість до гри у дітей зросла. Тільки у дитячій футбольній лізі області приймає участь більше 40 команд. Деякі з них представляють Хмельниччину на всеукраїнських змаганнях. А цього року в обласному центрі з'являться новенькі ігрові футбольні майданчики. На них міська рада виділила майже 3 мільйони гривень. Це НВО-9, НВО-28 і НВК-7. Були обрані ті території, мікрорайони, в яких немає ігрових майданчиків, для того, щоб і мешканці тих мікрорайонів могли займатися за місцем проживання на цих ігрових майданчиках. Також сьогодні проводиться реконструкція футбольного поля «Локомотив». Розпочалося виділені кошти також 300 тисяч з міського бюджету. Турнір триватиме 3 дні. У п'ятницю буде нагородження переможців. Особливий приз підготували для наймолодших учасників. Це малий кубок. 2 команди 2009 року народження змагатимуться, аби його отримати. Ольга Лученська, Сергій Рибчинський. Новини телеканал «Ексклюзив».